Україна наполегливо просить Захід про нові поставки зброї. Тепер літаки-винищувачі. У нас є свобода. Дайте нам крила, щоб її захистити. Закликав у середу президент Володимир Зеленський, виступаючи у британському парламенті. Поки що союзники розходяться в думках. Польща, Нідерланди та Франція не виключають можливості надати бойову авіацію. США, Великобританія та Німеччина кажуть ні. Але Київ не втрачає надії вмовити партнерів. Так само, як Україна, зрештою, домоглася постачання танків. Військове командування стверджує, що для повного захисту з неба Україні потрібно 180 літаків. На початку війни у неї на озброєнні було 98, але більше половини вже знищено в ході бойових дій. Також Україна просить ракети дальньої дії ATACMS. Вони здатні вражати ціль на відстані до 300 кілометрів. І з їхньою допомогою, кажуть військові експерти, Україна мала б реальні шанси повернути Крим. При цьому Київ готовий надати будь-які гарантії, що цими ракетами не обстрілюватиметься російська територія. Однак у новому пакеті військової допомоги Пентагон обмежився ракетами GLSDB дальністю 150 кілометрів. Вони можуть досягти північної частини Криму, а також Маріуполя і Бердянська. Це можна вважати компромісом, зважаючи, що раніше США постачали Україні ракети дальністю лише до 80 кілометрів. Якщо ви маєте питання, пишіть їх у коментарях.